буде тримати? Ну, все, вам обв'язуємо. Там же вон, де зараз порнуємо колишки, буде аж винатягуємо. Ми зразу копаємо і зразу встановимо. Ага, це все. Як робота? Нормально. Нормально? Так. Погодні умови сприяють, заважають? Та що треба робити все равно ж. Нормально робимо. Керівництво дає гроші, кошти, все, матеріальні засоби? Все нормально. Є якісь проблеми? Нема. Я щиро дякую вам за роботу. Так, деревину привезли. Зараз екскаватор відриє хід сполучення від другої лінії до першої лінії і будуть завершувати укриття бліндажу. Безпосередньо на цій ділянці працюють військові інженери. Ми бачимо, як утворюється хід сполучення, який в подальшому так само буде обшитий геотекстилем, буде зміцнення його стінок. І так само вже покладена бетонна споруда, яка стане повноцінним сховищем, яке може ховатися особовий склад. Тому всі ці роботи здійснюються під керівництвом військових інженерів. Вони так само працюють разом із цивільними підрядними організаціями. Ну, скажімо так, я не воєнний тут. Ну, для себе розумію, що треба, щоб було десь, скажімо так, і переховатися, і перебігти, і щоб відкудись, скажімо так, з якогось дзота чи вогневого рубежа, щоб можна було пальнути, щоб воно, щоб люди були, саме головне, заховані. Це робиться для того, щоб у разі зростання загрози додаткові бригади, передані нам генеральним штабом, зайняли підготовлені позиції. Все робиться для того, щоб кожен громадянин почував себе у безпеці. А ворог ніколи не мав можливість повторити свої плани. Рухаємося далі. Слава Україні! Разом переможемо!